Прикордонники щоденно стоять на варті державних рубежів. Ось наряд отримав завдання і на патрулювання зеленої ділянки кордону. Поїхали. Служба дуже подобається. Гідно служити своїй державі в такій службі, просто що надають все, що треба для служби. Хороший графік, зарплата достойна. Мені дуже подобається машина, дуже висока проходимість. Для служби в прикордонних військах вона дуже підходить. 8 годин 14 кілометрів у будь-яку погоду і пору року на чергуванні. СПШ, бінокль, 4 магазини, автомат, дубинка, газовий балончик, наручники. І ІПП, і дощовики. Екіпровка наша важить разом з автоматом. Ну, автомат 3 кілограми. Так. Всього лише разом кілограмів 5 буде. Рухаємося як. Я з собакою вперед, і відстань між прикордонниками має бути 5-10 метрів. Разом з собакою виявлення правопорушників, ознак правопорушень державного кордону. Увагу звертаємо на КСС, чи не виявлено слідів, так само на систему. Я ще з дитинства мріяв бути кінологом. Як пішов служити в строкову службу, я вибрав собі цю професію. Для людини треба просто морально-психологічно бути підготовленим, щоб собакою працювати. Я зі своїм вже 2,5 роки. Службовий собака Жан. Бути прикордонником взагалі тяжко, тому що не кожен це витримає в будь-яку пору року, в будь-яку погоду. Вийти на кордон і охороняти його. Але ми це витримуємо, тому що це наша робота і вона нам подобається. Прикордонник – це не тільки робота, це покликання. Цим живуть, пишаються і навіть одружуються. Пропозицію зробив 1 жовтня 2022 року в СМТ «Перечин». З дівчиною я знайомий більше 5 років. Ми з нею одружитись, ну, на даний час, що у зв'язку з даною ситуацією в Україні, то трошки не виходить. Ну, все йде до цього. У пунктах пропуску теж кипить робота. Тут своя специфіка. Добрий день, ваші документи. Пан Олександр, куди прямуєте? Кубок світу. До перевірки документів осіб та авто – особлива увага. Порушники винахідливі, а прикордонники – на крок попереду. У нагоді чотирилапі колеги. Звати її Альфа, вік її 3 роки, молода ще, якраз придатна до служби. 1,5 роки назад вона випустилась разом зі мною з КНЦ, на що вона навчалась на пошук та виявлення тютюнових виробів в транспортних засобах, а також у вантажах. Наш тандем заключається в тому, саме з собакою, пошук та виявлення тютюнових виробів у агрегатах транспортних засобів, а також приховано у вантажах або на людях. Собака працює, винюховує, позначає мені, і далі переводиться транспортний засіб на поглиблений огляд або ж особа. Робота з людьми завжди важка. А так, слава Богу, виявляємо, шукаємо. Рисим – це герой завжди. Це завжди герой. Аж у всіх фільмах прикордонники є з кінологами. Це завжди так наряди були, є і будуть. Кінолог – це незмінна частина на пункті пропуску. Цілий підрозділ забезпечує перетин кордону у пунктах пропуску. Прикордонний контроль – це пропуск осіб через державний кордон, встановлення підстав для їхнього пропуску і таким чином і охорона державного кордону. Це одна із форм нашої оперативно-службової діяльності. З дитинства подобалася ця робота, перетинав кордон, тому так прийшов на цю службу. Важко, ну, звичайно, є свої якісь певні плюси, певні мінуси. Нелегка робота, все-таки у нас тут всі люди змотивовані. Робота важка. Робота досить, в принципі, завжди вимагає від персоналу відданості, викликів. Постійно перебуває, можливо, ну, спочатку повномасштабного вторгнення всі постійно про всі військові в певній напрузі, звичайно, що докладаємо максимум зусиль. Досить обширного знання нормативно-правових документів, не тільки з питань пропуску державного кордону, а ще й з питань інших, які стосуються взагалі організації документального забезпечення в державі. Вимагає пильності, уважності для того, щоб ідентифікувати підробку документів, для того, щоб інші якісь правопорушення виявити. Так само всі прикордонники, особливо в пунктах пропуска, вони мають бути досить гарними психологами для того, щоб відразу по поведінці людей
виявити, чи можливо там особа якимось неналежним чином отримала надані документи, чи можливо особа в багажі переховує якісь речі. Тому досить багато викликів. Я думаю, для всіх це почесно, особливо в наш час. Кожен зробив свій свідомий вибір і випадкових тут людей немає. Молодь свідомо обирає професію прикордонника. От Тамара 2 місяці, як служить у Чопському прикордонному загоні. Я випускниця 2023 року. Завжди подобалися військові, тим паче в пункті пропуску. Завжди мріяла про це. Це обличчя, по-перше, кордону. Ми людей зустрічаємо, проважаємо, так скажемо. Майже 150 кілометрів державного кордону з Польщею, Угорщиною та Словаччиною охороняють прикордонники 5 відділів Чопського загону. З них майже 20 – це річкова ділянка. На територію обслуговування діють 9 пунктів пропуску. Керуємо діяльністю підрозділів, організовуємо їхню службову діяльність у разі виходу з ускладнення обстановки, втручаємося і надаємо допомогу підрозділам. Я думаю, найважче саме це зараз бути на передовій. А це наша задача, ми її маємо виконувати в рамках тих обов'язків, які на нас покладені. Бути прикордонником – це дійсно не дуже легко, враховуючи, що постійно ми знаходимося на стражі державного кордону, в будь-який час, в будь-яку непогоду, в будь-яку пору сезону. І незалежно від особистих побажань та потреб, ми в будь-який час готові піднятися чи день, чи вночі для виконання своїх службових обов'язків. Основна місія прикордонника – забезпечення недоторканності державного кордону України та його охорона з метою недопущення незаконного перетину, прикордонний контроль осіб, транспортних засобів, вантажів та іншого майна, а також ведення оперативно-розшукової діяльності в інтересах забезпечення захисту державного рубежу України згідно із законом України. Прикордонники – це окрема категорія, я би сказала, військовослужбовців. Це ті люди, за плечима яких стає недоторканність нашого держрубежу, спокій наших співвітчизників. Це ті особи, які 24/7 стоять на сторожі державних рубежів, територіальної цілісності та незалежності нашої країни. Відомо, це ті особи, які не лише першими зустрічають осіб, які перетинають кордон, вони також першими зустрічають ворога і першими розпочинають, на жаль, бойові дії у випадку необхідності захисту нашої держави. Прикордонники – це люди, які завжди повинні бути готові до виконання будь-яких завдань, інколи всупереч власним інтересам, власним потребам. Це особи готові до захисту не лише держкордону, а також і своєї країни, патріотично налаштовані, принципові, чесні люди, які ставлять державні інтереси понад свої власні. День прикордонника відзначають 30 квітня. Проте свої професійні якості і відданість Україні доводять щодня на варті державних рубежів.